Пане Андрію, розповідайте, будь ласка, яка наразі оперативна ситуація, обстановка на Бахмутському напрямку, як пройшла ця ніч? Просимо вас розповісти. Ситуація така, як була вчора, позавчора, тиждень назад і так далі. Йдуть важкі бої, ворог намагається формувати наші позиції, намагається охопити Бахмут з півдня, з півночі, але нічого з нього не виходить, ворог несе великі втрати. Всі наші підрозділи, які знаходяться на напрямку «Регіон Свобода» і наша 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії, всі інші підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, інших сил оборони, всі продовжують виконувати свої задачі, знищувати ворога, наносити ворогу великі втрати. Ситуація важка, бої важкі, але всі плани ворога, які він вже півроку намагається реалізувати, вони не мають успіхів, і українська оборона продовжує тримати визначені рубежі. Пане Андрію, ось через те, що їм не вдається проломити піхотою оборону української фортеці Бахмут, чи не посилюються обстріли на цьому тлі? Обстріли йдуть постійно. Тут складно сказати, посилюються чи не посилюються. Вони йдуть достатньо регулярно. І якщо порівнювати з тим, що було влітку, то, напевно, у них зменшилися можливості для артилерійського вогню. Але все одно їх достатньо багато. Вони дуже часто, якщо мова йде про сам Бахмут, то вони ведуть хаотичний вогонь дуже часто просто от по житловій забудові міста. Вже давно в Бахмуті немає, напевно, жодного цілого будинку. Тобто все, як мінімум, посічено уламками або знищено. Дуже великі руйнування в місті. І якщо ми говоримо про фланги бахмутського напрямку, де вони намагаються штурмувати для того, щоб охопити місто, то так само постійно використовують артилерію, використовують різні засоби, і авіація в тому числі. Все це триває. Ми так само їм відповідаємо, у нас є достатньо артилерійських засобів, і авіація наша працює. Тобто знищуємо ворога. Пане Андрію, от ми ще перед нашою розмовою говорили про те, що 83 розвідувальні дрони на Бахмут передали Міністерство цифрової трансформації Держспецзв'язку. Як ви, зокрема, оцінюєте роль дронів на сьогодні? Наскільки часто окупанти запускають свої безпілотні літальні апарати для виявлення наших українських позицій? Без дронів неможливо уявити цю війну. Дрони грають величезну роль. І це розвідка, це артилерійська розвідка, це коригування. Тобто без дронів цю війну уявити неможливо. Так, на жаль, ворог активно їх застосовує. Це і розвідувальні дрони, це і також є дрони камікадзе. Тобто цього всього вистачає. Ми постійно наголошуємо на тому, що це дуже важливий аспект війни, і дрони дійсно потрібні. Вони потрібні в великій кількості, тому що, на жаль, часто їх втрачаємо, тому що йдуть інтенсивні бої, працює радіоелектронна боротьба, і бувають ситуації, коли потрібно замінювати втрачені дрони. Але при цьому хотів би відзначити майстерність роботи наших дронщиків. Хлопці вчаться, хлопці здобувають досвід і знають, як обходити ті чи інші ворожі пастки, як швидко виявляти ворога, як швидко наводити артилерію. Дрони на цій війні – це один з ключових елементів. Без них просто неможливо, і це дуже важливий елемент війни. Пане Андрію, ми чудово розуміємо, що ворожі РЕП, вони працюють інтенсивно, особливо, мабуть, на Бахмутському напрямку, який є пріоритетним для ворога. Наскільки нині дрони, як би це не звучало, але розхідний матеріал, наскільки часто все-таки їх втрачаєте, тому що ми розуміємо, що ось ця РЕП ворожа, вона все-таки працює і працює досить потужно? Є випадки, я ж кажу, ситуації, коли втрачаємо, але одно продовжуємо працювати, знаходимо можливість поповнити втрачені. І саме головне, що наші спеціалісти працюють з цим обладнанням, вони вчаться, вони мають досвід, вони розуміють, як діяти, щоб мінімізувати можливість таких втрат. Є певні техніки, які дозволяють це робити, принаймні зменшити вірогідність,
що дрон втрачено буде. Тому працюємо, наскільки це можливо в нинішніх умовах, і намагаємося всю таку техніку використовувати максимально ефективно. Пане Андрію, за вашими відчуттями хочемо, щоб ви загально так сказали. От військові, які безпосередньо є учасниками бойових дій на передовій, говорять, що якщо коротко, з Бахмута окупанти позабирали найманці вагнерів, деяку частину, і кинули їх до Солодара. По вашим відчуттям, чи зменшилася кількість окупаційних військ, і, ну і зокрема, відповідно, і кількість штурмів на день в порівняно з тим, що було раніше, оскільки ми розуміємо, що Солодар зараз теж потребує від ворожих обстрілів, і, зокрема, там точаться бої? Ну, Солодар – це той самий. Тобто це все битва за Бахмут. І Бахмут – це не лише околиці, це кілометр 800 від фронту. На південь велика ділянка і на північ. Власне, от Солодар – це північний фланг бахмутського напрямку. Це один і той самий фронт. Тобто, ну, від Солодара до Бахмута там 10 кілометрів. Це невелика відстань. І вона дозволяє швидко перекинути. Тобто вони можуть бути там декілька днів там, потім перекинути південний напрямок чи безпосередньо на штурм самого міста. Тут так, інтенсифікація була боїв за Солодар, то на інших напрямках інтенсивність дещо зменшила. Вони кинули туди основну кількість своїх штурмових груп. Але і бої тривають, тобто по всій довжині Бахмутського фронту. Пане Андрію, за останній період досить часто натрапляли на інформацію про те, що окупанти вдаються до перевдягань в українську форму і таким чином намагаються якось дестабілізувати ситуацію, збити з пантелику, так би мовити, наших військовослужбовців. Чи справді це так? Як часто це трапляється? Та як, можливо, ви визначаєте ось тих переодітих засланих козачків, якими намагаються видати себе окупанти? Дивіться, те, що у них немає жодних уявлень про честь, військові традиції, взагалі військові звичаї, вони можуть робити, це очевидно. Але я би не перебільшував цю ситуацію, тому що так, очевидно, що такі випадки там могли бути, так, і можливо, і були. Але мені здається, що те, як вони це розкручували і накручували, вони це робили перш за все для того, щоб накрутити ситуацію в наших рядах, щоб посіяти оцю хаос, недовіру, щоб ці один одного там остерігалися і так далі. Так, треба бути максимально пильними і треба мати певні, є певні методи, які, ну, на війні це ключове питання, ідентифікація свій чужий, є певні методи ідентифікації, які дозволяють з максимальною вірогідністю один одного ідентифіковувати, але я би не став перебільшувати це явище, тому що мені здається, що його отака інформаційна накрутка цих от перебігань, вони, ну, потрібно саме для того, щоб, ну, якось нас дестабілізувати, щоб посіяти. Це знаєте, як в перші дні війни, оце безкінечне ДРГ, та, що от там всі ДРГ, там у Львові ДРГ, в Івано-Франківську ДРГ, на Закарпатті ДРГ, там уже десант висаджується на Нововерлі і так далі. Тобто, ну, очевидно, що потім виявилося, що 99% всього цього це була маячня, але це потрібно було для того, щоб ворогу, щоб нас всередині якось розхвилювати, дестабілізувати і так далі. Тому я би не став перебільшувати ці явища. Да, пильнувати треба, розуміти, що вони покидьки, які можуть так робити, це треба бути до цього готовими, треба, щоб в підрозділах була чітко налажена система розпізнавання свій-чужий, але я би не став якось, знаєте, особливий акцент робити на цьому. Мені здається, це більше інформаційна історія, ніж, ну, якби суто військова. Пане Андрію, і щодо ситуації в самому конкретному місті, про цивільних хочу поговорити. Багато, ну, деяка кількість залишається людей, і, зокрема, там маленькі дітки. Ми бачимо багато відео в соціальних мережах, як, ну, на жаль, якщо можна так сказати, батьки безвідповідально ставляться до того, що залишають своїх дітей під обстрілами. Чи можете ви ось так звернутися до людей, до мешканців, які досі перебувають в місті Бахмут, і щодо евакуації, яка дійсно на цей час потрібна для того, щоб не наражати себе на небезпеку і, звісно, полегшити справу нашим українським військовим? Ну, зверталися вже мільйони. І я ще раз хочу наголосити, що, шановні, якщо там
Ви отак от вирішили, що ви будете знаходитися в зоні бойових дій під обстрілами, попри все, якщо ви дорослі. Це, звичайно, дуже погано, я вважаю, неправильно. Вам треба евакуйовуватися, якщо ви цивільні. Але ну, в кінці кінців ви дорослі люди, ви от зробили такий вибір. Але не втягуйте, будь ласка, в це дітей. Дітей треба евакуйовувати. Не то, що треба, це просто ну, це злочинно їх тримати в такій ситуації. Тому є можливість це зробити, є можливість евакуюватися, місто не оточене, є можливість з нього виїхати. Ну, що тут можна ще сказати? Ну, я навіть не знаю. Ну, не має бути дітей в зоні бойових дій. Ну, по-моєму, це очевидні речі. Я не знаю, які тут слова треба зібрати. Можна, звичайно, більше сказати, але... Не хочу просто зараз в ефірі говорити жорстко. Ну, це просто необхідно робити. Ну, нема чого робити дітям з обстрілами. Тим більше, коли є можливість вийти. Я не знаю, то треба до якоїсь свідомості, відповідальності батьків закликати. Ну, очевидні речі, і це має бути так. Пане Андрію, а чи багато нині ще цивільних у Бахмуті залишається? Ну, якась певна кількість залишається, це доволі складно оцінити, якось назвати якусь конкретну цифру, звичайно, враховуючи, що там до повномасштабної війни там було 70 населення, зрозуміло, що зменшилося, можливо, до кількох тисяч, можливо, трошки більше. Але все ще якась певна кількість залишається. Ну, звичайно, що постійно на цьому наголошує військове керівництво і цивільна влада, що, ну, якщо йде от уже безпосередньо бойові дії в вашому населеному пункті, інтенсивні бойові дії, ну, треба евакуйовуватися, тому що я доручу. Тому що, ну, тут якби ну, логіка, вона, по-моєму, очевидно зрозуміла. Ну, є якась певна кількість людей, яка от приймає таке рішення, і по великому рахунку нічого з цим зробити не може. Ну, тому що примусово я не уявляю, як це там здійснювати. Тобто, ну от хочуть люди лишатися, ну лишаються. Але дітей в це втягувати не можна, це 100%. Пане Андрію, абсолютно точно, дорослі – це їх вибір свідомий, але діти, залишати дітей в зоні бойових дій – це великий-великий злочин. Пане Андрію, ще на завершення до вас запитання. Чи можемо ми припускати, це тільки припущення і ваші думки щодо того, що наступ російських окупантів на Бахмут може скоро досягнути своєї кульмінації і почне видихатися. І що станом на зараз, із, ну, на вашу думку, з моральним станом окупантів, чи достатньо у них гарматного м'яса, щоб ще знову закидувати, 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 і це буде продовжуватися ну, багато місяців? Моральний стан у них завжди не дуже високий, м'яко кажучи, але треба розуміти, що гарматного м'яса у них ще достатньо. Так, вони втрачають досвідчених, вони втрачають оці от штурмові групи, але вони працюють новими мобілізованими. Так, вони сточують свої сили, вони виснажуються, але попереду ще багато боїв, тут не треба мати ілюзій, і тому нам треба теж готуватися. Нам треба теж готуватися, нам треба готувати резерви, нам треба готувати ну, людей, тому що ця війна, вона ну, не закінчиться за 2-3 тижні і за 2-3 місяці. Це, на жаль, факт. Тому оточуємо сили ворога, наносимо ворогу максимальні втрати. Кількість все одно колись переходить в якість, і вона переходить. Але напрягтися і готуватися треба ну, фактично всім без виключення.